В Одесі тимчасово зупинено надання планової медичної допомоги, зокрема проведення планових операцій. Це пов'язано з протиепідемічними заходами під час карантину. Наразі у лікарнях міста максимально обмежено відвідування пацієнтів у стаціонарі. Амбулаторії скорочують прийом. Про це заявили у міському департаменті охорони здоров'я. Сімейні лікарі використовують телекомунікаційні технології для консультації хворих, де це можливо. Також зупинено роботу денних стаціонарів, кабінетів масажу і ЛФК, фізіотерапевтичних кабінетів і відділень. Тимчасово не надаватимуться і планові стоматологічні послуги. Проте ургентна допомога надаватиметься, як і раніше. В городских медучреждениях введены усиленные противоэпидемические меры, которые предусматривают масочный режим, а также запрет на посещение пациентов в стационарах, тоже для недопущения распространения инфекции на территории учреждения. Кроме того, в медицинских учреждениях, которые оказывают амбулаторную помощь, рекомендовано максимально ограничить и исключить посещение учреждений пациентами, не являющимися ургентными, которые приходят просто для плановой консультации.